Прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. 14 серпня щороку святкують медовий Спас. По церковному – день семи мучеників Маковеїв. З цього дня розпочинається Спасівка – піст. Він триває два тижні. На медовий Спас прийнято приходити в храм і дякувати Богові за врожай. Свято отримало повну назву «Медовий Спас» через бджолярів. Саме у серпні вони збирають мед. У цей день прийнято святити в храмі мед із нового врожаю, воду і мак. При цьому необхідно поділитися цим із нужденними. У цей день заборонено їсти м'ясні, молочні продукти, рибу і яйця. Справи по дому і на полі також робити не слід. 14 серпня не можна лаятися і бажати комусь зла. Всі, хто приходив сьогодні до церкви або взагалі святкує це свято, закликаю, що вони все тільки два тижні пост взяли на себе цей послуг і молили Бога, щоб він дарував здоров'я нашим близьким і рідним, щоб всі були здорові і цю жертву принесли Богу постом, щоб це вас спонукало, що не просто попоститися для того, щоб Богу сказати: «Господи, допоможи мені, моїм близьким, а я ось дві неділі буду постувати, принесу тобі жертву, в цьому ще буду вихованим і стержувати себе в їжі».